Лыжа! На землю! Руки! Руки подняли, полиция! Руки подняли, руки подняли! Короче, ты с этим встречаешься, говоришь, за ваш пиздец. Смотри, сразу по 200 поднимаешь два раза, за пиздец. Говори, нет, мы вас не... Понял? Да. За то, что вы... Завтра приезжай, быстро приезжай. Я говорю, за то, что ты это самое, вот я сейчас сброшу тебе, ну, если надо будет подтверждение, все. Я тут не умею тебя зубами держать, будете платить, либо на вообще будете ездить, как мышь. На хай, правда. Под лавки, ты понял? Угу. Ну, чтобы понимали, как тебя надо видеть. Угу. Ну что, у нас еще на штуку меньше. А что такое, кто-то отказался? Ну, кто-то на операцию лег. И что у нас остается? Ну, тусим меньше. На 16 500 больше, 15 500. Ну, 5 по 10, по 5,5. За результатами проведення поліцейської спецоперації у Харкові було припинено діяльність злочинної групи, яка обклала даниною місцевих підприємців. Організатором виявився керівник громадської організації, який, прикриваючись її діяльністю, разом з іншими її членами вимагали кошти з підприємців, які надають населенню послуги з вивезення відходів. За виїзд кожної машини підприємці повинні були сплачувати злочинцям певну суму коштів. У разі відмови ті погрожували підприємцям фізичною розправою або перешкоджали веденню їх господарської діяльності. В ході досудового розслідування було встановлено, що упродовж останніх 3 місяців зловмисники отримали від групи підприємців 60 тисяч гривень. У порядку статті 208 організатора та одного з учасників злочинної групи було затримано одразу після отримання ними від групи підприємців чергового траншу 18 тисяч гривень, які ті встигли розподілити між собою. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили організатору та двом учасникам злочинної групи про підозру. Суд наразі обрав безпосередньо двом особам, яких було затримано після отримання коштів, запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За вимагання зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.